Вітаємо в редакції «Про Україну». В ефірі дайджест останніх новин для українців у Чехії. На сайті з'явилося багато цікавого за минулий тиждень. А ви знали, що в Празі в кожному районі міста є свій будинок для дітей та молоді? Так, там є гуртки і різноманітні секції для дітей. В новій статті ми зібрали для вас купу посилань з дитячими гуртками і не тільки в столиці, а й в інших великих містах, таких як Брно, Оломоуц, Плзень. Спробуйте долучити дитину до позашкільної освіти. Можливо, саме тут відкриються таланти. Школа не за горами. Вже тільки й розмов про новий навчальний рік. Для українських батьків у Чехії знов безліч питань і проблем. Намагаємось знайти для вас відповіді про школу щодня. І вже на сайті можете почитати, які форми навчання існують офіційно в Україні. Можливо, вам потрібна індивідуальна форма освіти чи екстернат. Як перейти і які заяви заповнити. Навіть шаблони документів ми вже підготували. Проте, якщо ви вже визначились із офлайн-освітою в Чехії, то варто збирати гроші на шкільний ярмарок. З чим в Чехії збираються до школи і що вам знадобиться? Список необхідного і чеські несподіванки читайте і записуйте. Як спорядити учня до школи? Літо закінчується, хочеться встигнути все і навіть з'їздити додому в Україну. Дороги, маршрути, безліч варіантів і порад в українських групах і чатиках. Ті, хто прямують поїздами з Чехії до України, частенько чують назву польського міста Пшемисель, а іноді Перемишель. Редакція «Про Україну» побувала на головному вокзалі цього міста. Чи працюють там волонтери? Як провести час, поки чекаєте на потяг? Яка ситуація на митному контролі? І багато цікавих подробиць розповідаємо в репортажі. Як завжди, з перших вуст. Увага! Попереджений – значить озброєний. Шахраї спекулюють на темі фінансової допомоги українцям. Щоб отримати гроші, вам пропонують перейти за посиланням та ввести дані для входу в онлайн-банкінг, які зрештою потрапляють до злодіїв. Зловмисники використовують фішингові сайти, які імітують сторінки популярних українських банків. Ми знаємо, що зараз є проблеми з чергами на отримання грошей, але не вірте, що хтось допоможе вам отримати їх, крім офіційних установ. Не потрапляйте на гачок до поганих людей. В статті ми детально розповідаємо, як дотримуватися правил фінансової та кібергігієни. І не кажіть, що ми вас не попереджали. А ви знали, що контактні лінзи – чеський винахід? Ця і ще 50 цікавих історій і фактів про Чехію зібрані у новій двомовній книзі для дітей. Можна прочитати всі оповідання чеською та українською мовами і порівняти їх. Як і де придбати детальніше проведення – читайте на сайті. Ми прощаємось з вами зовсім ненадовго. Але залишаємось поруч, щоб підтримати українців інформаційно. Наш дайджест виходить щотижня, а цікаві статті – щодня. Підпишіться на наші сторінки про Україну в соцмережах та увімкніть сповіщення на сайті. Читайте, слухайте та дивіться нас.